Привіт! У нас урок «Я досліджую світ». І ми на ньому поговоримо сьогодні на таку тему, як досягти успіх. Що таке успіх? І як кожна людина має до нього дійти? Скажіть, будь ласка, ось перед вами з'явилися картинки. Скажіть, будь ласка, як можна і чи можна одним словом описати, підписати ці малюнки? Якщо так, яким саме? Дивіться, перед вами є досягнення, удача, перемога і здобуток. Отже, як ви думаєте, як можна підписати це слово? Точніше, підписати ці картинки одним словом. Так, добре. Це все можна підписати словом «успіх». Так, що ж таке успіх? Успіх – це якийсь позитивний результат, який ти отримуєш від систематичного виконання тієї чи іншої роботи. Тобто, як ти почав щось робити, ти вже досягнув, так, дійшов до кінцевої точки, вже маєш якийсь певний результат, то це є успіх, так, і ти, можна сказати, що ти вже досягнув успіху. Добре, тепер дивіться, кожна людина, вона доросла чи дитина, має якусь свою мрію. Хтось хоче стати лікарем, хтось космонавтом, а хтось, можливо, хоче стати програмістом, дизайнером чи вчителем, так? І щоб до цього дійти, є такі певні кроки, так? І також успіхи бувають дуже різними. Хтось досягнув найвищий результат в певній діяльності – це є рекорд, так? Якщо хтось здобув блискучий публічний успіх – це тріумф. А хтось швидко і твердо вивчив табличку множення – це називається досягнення. Також можна сказати, що коли хтось знайшов величезний білий гриб чи впіймав 2-кілограмову щуку, що це є теж успіх. Можна сказати, що цій людині пощастило, так? Їй дуже, так можна сказати, удача, так? Їй випала така, тому що вона знайшла найбільший білий гриб, так? Який був у лісі, чи зловила, як вже я казала, 2-кілограмову щуку, так? Маючи відповідні якісь знання і навички, можна досягнути успіху в будь-якій діяльності. Але насамперед людина має визначити для себе мету якусь, ту, для якої вона хоче досягти, ту, яку вона хоче якнайшвидше дійти до цієї мети і вирішити це своє. Але скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, якими ж якостями потрібно володіти, щоб досягти успіху? Як навчитися долати труднощі? Я думаю, щоб дати відповіді на всі ці питання, і можна відповісти на них по-різному. Усе залежить від самої людини, так? Від її характеру, від її сили, здоров'я, з якими темпами і як вона йде до цієї мети, так? Яка в неї сила волі, чи вона зможе досягти успіх, коли, наприклад, коли вона вже досягає, так, дійшла до якогось певного моменту, і в неї була якась перешкода, чи вона здалася, чи не здалася. Якщо вона вирішила це продовжити, значить, у неї така сила волі, так, вона все ж таки хоче досягти цієї мети, так, вона не здалася при першій можливості, так, а продовжує рухатися далі. Зараз ви побачите таку схему, і подумайте собі, і виберіть, якими рисами характеру потрібно володіти, щоб досягнути успіху. Ось це таке завданнячко у вас буде на домашнє завдання. Ви бачите перед собою таблицю. В цій таблиці є слова, так? Ці слова, можливо, всі або не всі, які потрібно для того, щоб досягти успіху. Ви обираєте собі ці слова, які вважаєте ви, що вони потрібні для того, щоб досягти успіху, виписуєте їх
І пояснюєте, чому саме те чи інше слово ви обрали. Для чого це слово? Ну, ось, наприклад, давайте виберемо слово, ну, є в нас упевненість, так? Знайшли? Ви пишете слово «упевненість» і пишете, чому саме ви його обрали. Поясните свій вибір, так? Чому саме слово «упевненість» ви вважаєте, що воно має бути в кожної людини, щоб досягти успіху? Добре, це таке завданечко на домашнє. Також важливо не боятись сміливих мрій та завжди залишатися оптимістом, не забувати, що ти є сильний, що ти це зможеш, так? Що яка би перед тобою не ставили ціль, що ти її обов'язково можеш досягти, якщо ти будеш докладувати тих чи інших зусиль. Щоб досягти ще успіх, потрібно завжди навчатися. Навчатися, навчання – це твій особистий вільний вибір. І запам'ятайте, воно потрібно насамперед вам. Воно не потрібно ні батькам, ні вчителям, а саме тобі. Освіту здобуваєш ти сам, тому що крім тебе твоєї освіти не здобуде ніхто. Дивіться, мета такої освіти – це не лише сформулювати знання, а й у тому, щоб розвинути в людини самостійність, так, щоб вона самостійно мислила, також щоб вона могла творчо сприйняти навколишнє середовище і все те, що в ньому відбувається. Так? Звісно, що ви відразу все не запам'ятаєте, що є. Насамперед, головне, щоб ви це зрозуміли, а вже потім, коли ви це зрозумієте, ви і запам'ятаєте. А налаштовуйтеся на те, що протягом усього життя вам потрібно буде навчатися. Тому що наш сучасний світ, він дуже стрімко змінюється, так? І він так, цього разу це, а завтра може бути вже зовсім інше. Тому кожного дня ви навчаєтесь, кожного дня ви дізнаєтеся щось нове, щось для себе, так? І тому ви маєте знати, що ще досягти успіху потрібно завжди слідкувати за змінами у світі, так? Що те чи інше може змінюватися. Добре. Також, як я вже говорила, що обов'язково не западати духом, коли ви зазнаєте поразки, так? Бо, наприклад, я приведу в приклад такий, був винахідний, як Томас Алва Едісон. Він робив електричну лампу, так? І у нього було майже 1000 невдалих дослідів. Тобто, якщо ви бачите, всі знають, що таке електрична лампа, так, і для чого вона. Ось у цього винахідника було 1000 невдалих спроб, щоб її розробити, так, але він не здався, він продовжував це робити. І все ж таки, бачите, якийсь там, напевно, на 1001 раз у нього це вийшло, і всі люди зараз цією лампою, тими всіма іншими користуються, так. Також не потрібно забувати і про відпочинок, адже відпочинок, він теж дуже необхідний. Людині потрібно відпочити, всі думки повністю, щоб відпочили від такого, знаєте, як це сказати вам, бо ви завжди чимось думаєте, так, навчаєтеся. Потрібно відпочинок, щоб ваші думки відпочивали, так? Добре. Є. Також наостанок хочу вам сказати, щоб ви робили те, що ви любите, те, що ви вірите, що ви вважаєте справою всього свого життя. І тоді ваше життя буде сповнене успіху, так? Дивіться, успіх – це є мета якась, так? Віра в неї, що ви з цим справитесь, і тоді ви будете робити на результат, так? Добре. Тоді на сьогодні все. Ми проговорили з вами, що таке успіх, як до цього успіху дійти, так? Тоді на сьогодні це все. Домашнє завдання я вам задала. Зустрінемося завтра. Бувайте!